Друзі, привіт! Ви слухаєте Радіо Перше. Наступні півгодини будемо говорити про спорт у програмі «Сила спорту». Мене звати Станіслав Безушко. Сьогодні в нас буде не зовсім звична для нас програма. Ми не будемо говорити про львівський спорт, не будемо говорити про львівські новини, тому що у нас в гостях сьогодні унікальний спортсмен, дуже класна людина, володар 4 титулів ATP в одиночному розряді і стільки ж у парному розряді, кращий тенісист України Сергій Стаховський. Доброго дня, дуже радий бачити нашого. Доброго дня. Більш ніж впевнений, що 90% питань у вас на всіх інтерв'ю повторюються, та ми деякі з них теж задамо, та, але перша частина у нас буде специфічна, називається вона у нас «Перший раз Сергія Стаховського». Ой-о. Так, у нас тут є 20 питань про перший раз, і будемо зараз про це все розпитувати вас. Можна давати дуже розгорнуті відповіді, можна не дуже. Коли перший раз ви засумнівалися у своєму виборі тенісу? Мабуть, років десь 20. Чому це сталося? Що тоді, яка подія була? Ну, не було ніякої події, просто не було результатів. Тобто я там десь снагнував на межах між 200 і 100, і ніяк не міг пройти до світової сотні. Ну, а це такий критерій, якщо там вже потрапляєш в цю сотню, то це вже щось таке, що досягнув. А я так балансував там 100, 130, ну, 130, 200, 150, 240, ну, літав туди-назад, і не міг ніяк пробитись. І тоді почалася таке, ну, не депресія, а таке вже, а може в мене, ну, немає тих здібностей, а може щось там ще. Перший раз, коли забракувало професіоналізму на корті? То постійно. Не вистачає навіть зараз, так? Слухайте, в мене, ну, якщо ви читаєте мої пригоди на кортах, то там, я думаю, вистачає, да, і що знявся з матчу. Так що тут немає, останнього ще немає, так скажу, першого я не пам'ятаю. Коли вперше побачили своє прізвище в газеті або на сайті, якою була реакція, що тоді написали? Перший раз, я пам'ятаю, у мене бабуся, дяка Богу, вона збирає всі вирізки з газет, де там про теніс писали, про спорт. І перший раз писали, коли я грав тут у Києві, мені було 16 років, мені дали вайлдкарт, тут був челендж, не тут, я вибачаюсь, ми у Львові. А у Києві був челенджер, називався він, мені здається, Київ UMC Cup. І мені дали вайлдкарт, мені було 16 років, я там грав з росіянином, який там був на 8 років старше за мене. Ось я програв там в трьохсетах, але ну в боротьбі, там туди-сюди. І написали такий маленький, такий там щось там Сергій Стаховський, там, ну, там програв, але в принципі, ну, дуже класно там боровся, ну таке. Ось. Тому в мене це є. Якщо я чесно, там, ну, його багато, але це дуже класно, що бабуся це збирає, тому що діти, хоча б мої коли підростуть, вони це побачать. Коли в перший раз ви зрозуміли, що стали популярні? До сих пір не, ну, зараз трошки так, але по факту через те, що тут не, я дуже мало прожив на території України, через те, що треба було там тренуватися за кордоном, постійно змагання за кордоном, я, ну, більшу свою частину життя прожив за кордоном. І коли я повертався там в Київ, навіть коли там був на своєму піку, да, скажімо, люди, коли тебе бачать там в телебаченні, бачать якісь фотографії і вживу, ну, вони не мають асоціації. Ну, тому що телебачення, там інтерв'ю давав мало. Я реально нікому не казав, що я приїжджаю, тому що розумію, що був би ажіотаж. Я собі так приїжджав тихенько. Так, люди інколи, да, ну, о, ти не Стаховський? Я кажу, ну, да. А, ну, окей, ну, підпишись, будь ласка. Було таке. Але по факту, ну, люди не робили асоціації. Ви теж за кордоном популярніші, ніж в Україні? Я б сказав, просто в тенісному світі люди знають, да. І в Україні мене люди знають. Але ось так, вони прізвище Стаховський, ну, чули, але, блін, ото лице не мають де взяти. Тому я всім нашим слухачам раджу просто в інстаграмі підпишіться на сторінку Сергія Стаховського і точно будете знати, як він виглядає, і у Львові теж зможете його зустріти. Коли вперше відчули, що десь трошки зловили зірочку? Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Це, ви знаєте, я сподіваюся, що такого не було і не буде, але я впевнений, що таке було. Але, ну, ось, зловив зірочку, це, мабуть, коли почав так трішки більш фрівольно відноситись до грошей. Так що, я думаю, десь там років так 25-26. Коли вперше плакали від радості або розпачу? Ну, плакали я часто, тому що там батьки, там теніс, коли програвав, плакав часто, коли малий був. Коли дитина народилась перша, коли там... кохану там, ну, ввели під алтар. Тому, ну, було дуже багато. Я, в принципі, людина емоційна.
Але, ну, кажуть, там, чоловік не має плакати, все, там, скупа сліза, ніхрена, якщо чесно. А коли діти народжувалися, це реально дуже емоційно і дуже важко. Так що, мабуть, найтакі найщасливіші – це коли дружно вели і коли діти народжувалися. Коли перший раз недооцінили суперника, вийшло так дуже вальяжно на пот. Такого дуже багато було, я вам чесно кажу. Ти виходиш такий, ну що ти там, що ти? Теніс – це насправді дуже прикольний вид спорту, тому що там ось це саме ця конкуренція на корті, тобто один в один, і ти не знаєш, як воно закінчиться. Так, да, ти можеш бути фаворитом, ти можеш бути кращим гравцем, але ось просто в той день йому там залітає, падає все, і фартить, і все, і ти нічого не можеш з цим робити. Тому я недооцінював суперників років, мабуть, до 20-21 року. Я так дуже часто виходив, так, та, що там, так, да, було. Друзі, я нагадую, що ми спілкуємося з Сергієм Стаховським, кращим тенісистом України. Якщо ви захочете побачити відео-версію нашої розмови, підписуйтесь на канал «Сила спорту» і зможете все побачити і оцінити атмосферу в нашій студії. Коли вперше відчули, що здатні на більше? Коли виграв Загреб. Як? Я в 2000, мабуть, перше, що відчуття такого, що реально щось можу, коли я програв у фіналі US Open юніорського Анді Маррію, це був перший такий результат, ну, для України навіть, да, фінал там великого шолому юніорського. Це було перше таке, що в принципі, ну, на правильному шляху може щось вийде. Але просто до цього змагання я вже там досить непогано грав в чоловіках. Я стояв вже 350 у світі серед чоловіків. Ну, тобто це було таке, якесь логічне. А ось саме після Загребу, коли я виграв перше змагання ATP, я там виграв з Лакі Лузера, я обіграв дуже топових тенісистів, в них вдома, там двох, і Карловича, і Любичича. Ну, це таке, вже ти думаєш, блін, ось, по-перше, ти досяг того, до чого ти там йшов все це життя до цього. Тобто тренувався, там, не гуляв, не мав друзів, ну, відрікався від багатьох. А по-друге, ти розумієш, що ти можеш і більше. Бо цими гравцями ти можеш грати, ти можеш над ними перемагати і маєш, ну, потенціал грати краще. Коли вперше на змаганнях здали нерви, і що це було за змагання, і як це відобразилося? Що побачили люди? Ну, якщо чесно, таких моментів дуже багато, я перший вам не пригадаю. А я от останній є. Я думаю, найпсиховіше це були саме там змагання в Чехії, про них і писали. Да? Я просто трошки не витримав напруги. Ну, не що напруги, я просто був незгодний з позицією судді, який зробив дуже велику помилку. О, і він її не хотів виправляти, бо він був впевнений, що він помилку не зробив. Да? Там була помилка щодо рахунку. Не те, що він там якийсь м'яч там десь, він просто помилився в рахунку. І він просадив гейм моєму противникові, а мав бути там тільки там 40-30. І от ми сперечались, і приходить супервайзер і каже, ну у вас же є лайффід. Ну просто підіть, подивіться, ну, гейм, то не можна, то треба. От має він вирішити. І якщо він не впевнений, то тоді ми повертаємося. І суддя каже, ні, я впевнений. Я кажу, окей, ти впевнений, який рахунок? Він каже, там, я не знаю, там, що буде 4-2, 4. Я кажу, окей, до бачення, дякую, я пішов. Всі в паніка, то не можна, ти не можеш зняти. Я кажу, слухайте, мені 34 роки, я знаю, як мені треба знятися, щоб все було нормально. Ви не хвилюєтесь за мене, визивайте мені фізіотерапевта. Це один такий момент, а до цього був такий дуже цікавий, то люди можуть реально знайти десь і в Твіттері, і на Ютубі. Я грав за... Я перший раз поїхав на змагання зі своїм молодшим сином, середнім сином. Ну, бо дружині треба було пити. Ми з ним полетіли у Францію, в По. Я там був в Бордо. Ну, в мене там багато знайомих, ну, хтось придивиться, ну, що там, малий. Ось, ну, якось так, і потриватися нормально не вдалося, тому що, ну, з малим постійно то підватися. Ну, я граю матчі там, ну, так, скажімо так, не дуже. У мене вийшов матч, я другий сет програю. І мені суддя там на першій подачі каже футбол. Футбол – це коли ти заступаєш на лінію однієї з ніг перед подачею. А я, в принципі, ну, стою дуже достатньо далеко від лінії, ну, так сказав футбол. А я вже такому настрою, що, блін, ну, я так не дивлюся, точно футбол? Він каже, так. Кажу, якою ногою? Каже, лівою. Каже, ну, окей. І я просто відходжу метр на 4 за задню лінію і просто подаю з-під фону другу подачу. Всі лежали, якщо чесно. Я сам не зрозумів, як я то зробив, але... Тобто в мене таких скандальних ситуацій було декілька. Я першу реально не пригадую, але, ну, на жаль, я кажу, я емоційна людина, я можу щось таке зробити. Ну, зараз питання буде про хорошу емоцію. Коли перший раз від сміху не могли тренуватись або навіть нормально змагатись і грати? Ну, коли я не знаю, але я впевнений, що я пам'ятаю момент, коли я довів до сльоз Сергія Бубку молодшого. Ми були на змаганнях в Indian Wells, і, ну, щось там у нас було ще багато часу перед змаганнями, і ми поїхали грати в гольф. Да? Бо це, в
принципі, Індіан-Уайлдс – це резорт гольфів, там десь 18 чи 20 полів. І ми живемо, коли змагаємось прямо на резорті. Ну, ми поїхали там грати в гольф. І в нас був один кар, і ото в гольфі не можна на грін, тобто там, де вже паттером граєте в кінці, кінцева гра, не можна заїжджати на цьому карі. Треба виїжджати. Ну, я так сів на сидіння, ну, біля водія, да, і лівою ногою хотів просто кар вивезти на доріжку. Ну, а там була така сходинка, коротше, я цим каром влітаю в таку стіну, ламаю кар, там відлітає колесо, і ну, мені нічого не трапилось. Я дивлюсь, а бубка просто лежить на тому гріні, він не може, він дихати не може, в нього просто все розривається. Це було, так, да, це було смішно. Самий перший виграний турнір, пам'ятаєте, що це було? А якщо чесно, так, це був, ну, якщо я не помиляюсь, а той, що я пам'ятаю, я його виграв два рази поспіль. Це були змагання на кортах «Динамо» у Києві до Дня Незалежності України. А це який? Це було до 12, а потім я до 14 років ще виграв, мені здається. Перша болюча поразка, яка, можливо, навіть дуже довго снилася, і в голові там виникали якісь моменти. Таких, якщо чесно, дуже багато. Я переношу поразки важкувато, я там до 3, 4, 5 ранку можу в шахи грати. О, не можу заснути, починаю, хочу заснути, закриваю очі, в мене перед очами починає грати матч. Тому таких матчів багато. Там, наприклад, я в Парижі в третьому колі програв Стіву Джонсону. Дуже, ну, такий матч, який мав виграти. Я там з матчболів програв декілька матчів, які все пам'ятається. Все пам'ятається. І, на жаль, там зборною Чорічем, коли я програв на Умблдоні, щось там 8-6 в п'ятому, мій виграний матч. Да, ну, Є певні. Коли ви вперше зустрілися із хейтом вболівальників, коли вболівальники були проти вас? Коли, ну чекайте, хейтом вболівальників, скажімо, яких на трибунах? Будь-яким, який перший був. Бо я розумію, що в ЗМІ завжди, в інстаграмах, твіттерах, там є завжди, і без цих людей таке враження, що ці соцмережі існувати не будуть. Так, то там такий треш, якщо чесно. Постійно при тому. Немає значення, виграв ти або програв. Якщо виграв, ти. Якщо програв, ти. Якщо чесно, найважче, мабуть, було саме у Загребі, тому що я грав фінал проти Івана Любічича. А він ті змагання виграв там 2 роки поспіль до цього, рік до цього був у фіналі, і він був вдома. 4,5 тисячі хорватів. Ми виходимо на корт, і я реально не чую. Ось ми розминаємося, Сурминка 5 хвилин, а я не чую, просто як по м'ячу б'ю. Там так все гудить, все щось кричить. Я кажу, ну, це було реально дуже важко, тому воно було одностороннє. А звісно, потім це вже звичка, тому що на Кубку Девіса, коли ти граєш десь на виїзді, це максимально нормально. Ми були в Нігерії, ми грали проти збірної Нігерії, це був 2006 чи 2007 рік, я не пам'ятаю. Нам треба було втриматись у цій другій, тоді ще була Друга світова і Перша світова. Нам треба було втриматись у цій другій світовій. І полетів до Нігерії, і, коротше, там ми виграли там перший матч, другий матч, і під кінець другого матчу просто почали пляшки летіти на корт. Просто пляшки, ми тікали, тому що таке специфічне. Це був хейт, реально. Коли перший раз в інтерв'ю обманули журналіста? Не було такого. Я міг сказати так, як думаю, а через деякий час воно щось змінилось, і я міг сказати щось інакше, да? Але, ну, не було. Перший суперник, на якого дуже сильно злились або навіть ненавиділи якийсь період життя? Та є такі, яких досі, в принципі, не дуже долюбляють. Ну, таке є в нас. А в мене є просто суперники, які мені просто не підходять, з якими я не можу грати. Я борюсь там, все, але не виграв жодного матчу. Це таких, ну, що я пам'ятаю, в мене два. Це Томаш Бердих. Да, він вже закінчив. І Давід Ферер, він теж закінчив. З одним, в мене, мені здається, там 6 чи 7-0, а з другим 5-0. І реально постійно, якщо з Давідом Ферером там я грав, коли був дуже молодий, на траві, і травмувався, і знявся, то решту разів ми з ним грали на ґрунті. І це, блін, ну не моє покриття. А з Бердихом, блін, і на ґрунті, і на харді, і в залі, і там, і три сети, і вів, і міг виграти, і постійно дум-дум, і не те. Коли перший раз зустріли таку ж мотивовану людину, як ви? Я зустрічав більш мотивованих людей, як я. І хто це? Слухай, може, є хтось, хто мотивує постійно? Ні, це саме мотивація, саме щодо досягнення результатів. Да? Це саме віддача. І таких, ну, наприклад, Надаль. Не треба ходити далеко. Людина, яка реально. Давід Ферер, Рафаель Надаль, Новак Джокович. В іншому світлі, да? Він інакше ставиться. Тобто він шукає інші способи досягнення перемоги. Да? Надаль – це значно фізичний вид тенісу. Тобто він реально фізично знищує суперників.
Джокович ставиться до того більш, ну, якось шукає якісь edges, які він може додати, там психологія, там ще щось, тактика. Ось тому є в нас в тенісі дуже багато. Якщо ти не мотивований, ти ніколи не досягнеш нормальних результатів. Ну, враховуючи, що трошки забігаючи наперед, та що ви зараз і бізнесмен, і ну, в такому дуже ризикованому виді, та, а хтось з світу бізнесу мотивує, от хтось, хто створив стартап, може з нуля, або ж в тому ж виноробстві. Ви знаєте, якщо чесно, я на цих людей тільки починаю дивитись. Тобто я там дивлюся їх тренінги, я дивлюся їх історії. А здебільшого мене цікавлять люди з України, які досягли якихось певних ну, бізнесових проєктів і висот і визнання за кордоном, що дуже важливо. І це дуже круто. І, звісно, коли ти вже відходиш від спортивної теми, починаєш і ти дивишся, наскільки багата, велика кількість людей досягли і в нашій країні чогось, і за кордоном вони мають певну повагу і проєкти, кажеш, блін, ну це ж класно. Є круті люди, просто ми не завжди про них знаємо. Да. Коли перший раз перестали собі подобатися, щось пішло не так? Де подобатись? В грі. А, в грі? Я думав, в житті. В житті ніколи не подобався. В грі. Я себе не дуже долюбляю, коли я програю, але, скажімо так, для мене дуже важко програвати матчі за збірну. І ось саме після поразів зі збірних я це дуже не люблю. Збірний більше відповідальність, бо відповідають не тільки за себе, і за команду. Ну, не теж за команду, а за країну. Це зовсім інша відповідальність. Коли перший раз відчули себе обманутим? Часто буває, так? Мабуть, в першому матчі, коли суддя там що сказав не те, що я подумав, і все. І, блін, ну йок, так, ну це ж не можна. Який найважливіший день у вашому житті хотіли прожити ще раз? Так, це цікаво. Це цікаво. Ну, якщо чесно, мабуть, першу зустріч з дружиною. Прожив би ще раз. Якщо можна якісь деталі відкрити, що ж там було, де це було? Ні, просто ну, для мене, ну, звісно, там, народження дітей – це знакові події. Це там, на народженні першої родини я був з дружиною, там, на другу я не встиг, тому що були змагання, не встиг приїхати на півгодини пізніше, на третю я теж був. Але, ну, ось, в мене в пам'яті не було б цих дітей, якщо б не було цієї зустрічі з дружиною. Ми зустрілися в Парижі, це було, ну, можна сказати, ненавмисна зустріч. Там була предісторія, вона, ну, якщо чесно, то довго розказувати. Але по факту зустрілися в Парижі і ну, в мене просто, скажімо так, я там, ми з нею були, ну, познайомились. Півтора дні в Парижі, десь 4 дні в Лондоні, потім ще тиждень. Ну, і через приблизно там, через 2,5 місяці, але по факту ми були разом десь тільки там 2,5 тижні, да, чи 3, я ну, зробив пропозицію. Я так нашим слухачам скажу, хто не дивився інших інтерв'ю Сергія Стаховського, бо не слухав, 38 тижнів в році в роз'їздах мінімум, так да, виходить? Да. Ну, крім цього року, цього трошки менше. Цього так? Набагато менше, це, ну, знову ж таки, нормальне життя, діти, тато вдома. Вони прикидаються, а він вдома, каже, слухай, ти коли їдеш? Що ти тут робиш? День, який хочеться пережити наново, бо зрозуміло, що прийняли погане рішення і зараз треба було б його змінити. Жоден. Всі рішення, які були, так і мають бути. Ну, я робив дуже багато неправильних рішень. Але ці рішення всі мене привели туди, де я зараз. І за ці рішення треба відповідати. І я не бачу сенсу їх змінювати. Найдивніше місце, на яких залишали свій автограф? Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ну, давайте так, не було жіночих, жодних органів не було. І частин тіла. Цікаво. На що? А, якщо чесно, було на велосипеді, то я не зрозумів. Було таке на велосипеді, людина їхала, зупинилась, пішла, каже, о, можна, авто. Кажу, так, да. Ну окей, це було цікаво. Думаєш, цей велосипед зараз набагато дорожче коштує? Та, ніж тоді, ну, не думаю. Якщо б то Федера підписав, то інша справа. День, який дуже різко змінив ваше життя? Народження першої дитини. Ото реально, ну так, ти відразу маєш відповідальність таку. І вона або надихає, або вона тебе трошку придавлює. І, ну, по факту, мене перша дитина дуже сильно підняла. Тобто я зрозумів, що треба, ну, родина, відповідальність, треба там то-то-то-то-то. І, звісно, це дуже круто. Якби була можливість, що б сказали собі 14-річному? Та просто працюй і все буде файн. Все дуже просто. Да. Крайнє питання з цієї частинки нашої розмови. Яку б силу, суперсилу хотіла мати людина, яка є найсильнішим тенісистом України? Суперсила.
знаю, там літати, щоб простіше тих 38 тижнів проходило. Телепортувати, да? Чу-чу. А я навіть не знаю. Ви знаєте, зараз у цьому напрямку вже я б хотів мати ось такі найкращі сенсори, да, там, щодо ароматики і вкусу вина. Ото, бо то було б круто. Так? Просто так, бо я в житті не напив стільки вина, скільки було б треба, щоб бути якимось реально, ну, розумітись тому 100%. Я намагаюся, тобто я практикуюсь кожного дня. Хороше. Да, але ну, реально, знаєте, от мати змогу просто там від ароматики сказати, о, та це там, не знаю, там, це Вополічело, ви скуштували, це там такий рік, такий регіон, такий виробник, це просто бомба.